Невеликий будинок сфери у селі Баранівка, що на Бережанщині, частенько приваблює туристів. Господар дому Павло Банников каже, його помешкання називають і юртою, і кулею, і навіть інопланетною тарілкою. Оригінальну конструкцію пан Павло збудував власними руками. Каже, знадобився всього місяць та трохи більше $5000. Взяв із куполофуляра саму конструкцію, а далі розрахував конектори, все там зробив все сам. Система безконекторна, дуже просто робиться. Ну, і недорого. Притому всередині тепло, хата обита всередині, доска посередині солома, все, більше нічого нема. І все, євро рубірують. Інтер'єр скромний, але оригінальний, усе з дерева і глини. Посеред просторої кімнати, що є і вітальною, і кухнею, і спальнею, піч, яка обігріває весь будинок. Такий дім економить чимало коштів, адже сферична форма утримує тепло. Газу Баннікова не використовують, палять лише дровами. Майже усі страви готують у печі. Збудувати будинок пану Павлу допоміг сусід Михайло. Каже, спочатку ідея здивувала, а тепер і собі планує збудувати такий же. Екологічно чистий матеріал, все з дерева. Тепло, затишно, зручно робити при наших теперішніх цінах, то все, я би порадив зробити молодежі такі ж похожі хати, тому що і зручно, і скоро, і економніше фінансово. Надалі Павло Банніков планує збудувати на подвір'ї ще декілька екологічних будівель, невеликий сарай та баню. Господар має ще чимало ідей, однак, поки не втілить задум, каже, ділитися не хоче. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.